Дніпропетровці сьогодні знову прощалися із невідомими солдатами. 21 чоловіка, загиблого під Іловайськом, ховали на Краснопільському цвинтарі. Всі вони вважаються тимчасово невідомими. Експерти взяли дані ДНК та запевняють, рідні зможуть віднайти загиблих. У цій братській могилі – останки 21 невідомого солдата, котрі загинули у страшному котлі під Іловайськом. Більше жодної інформації про безіменних бійців немає. Та все ж кілька сотень дніпропетровців проводжали в останній путь невідомих бійців як справжніх героїв на центральній площі міста з усіма військовими почестями. Городяни прийшли із квітами, вінками і словами подяки за мужність. Прийшов для того, щоб віддати свою шану. От. Ніколи я не забуду, скільки я буду жити, що вони положили своє молоде життя за те, щоб я жив, щоб мої діти жили. Сьогодні ми хоронимо 21 героя. Остається ще огромне кількість, тому що кожен день приїжджає рефрижератор з неопізнаними тілами наших ребят. І ми не можемо оцінити все-таки, скільки їх. На табличках загиблих написано «Тимчасово невідомий солдат». На Дніпропетровщині, куди в основному звозять загиблих у зоні АТО, роблять усе можливе, аби військових могли віднайти рідні. Насамперед проводять експертизу ДНК. По даним людям погибшим проведені всі необхідні експертизи, внесені в єдину базу і в дальнішому при совпадінні аналізів погибших і родственників буде встановлений конкретний кожен боєць. Після встановлення осіб загиблих родичі за бажанням можуть їх перепоховати. Аби здати аналізи, вони мають звернутися до військкоматів за місцем проживання. Нині всіх тимчасово невідомих солдатів України ховають на Краснопільському цвинтарі Дніпропетровська. Пізніше тут встановлять пам'ятник воїнам, котрі загинули у боях із терористами. Валерія Мальченко, Денис Сінегін, Факти, ICTV.